унікальний танк. Після зухвалої акції невідомих партизанів у полк Світлани росіяни терміново надіслали нового командира. Олексій Бернгард, взірець російського офіцера, брав участь в анексії Криму, відзначився в захопленні Дебальцевого. Сьогоднішнє событие буде вдохновляти личний состав на нові совершення во благо Великої Росії. За документами, командує 810-ю бригадою морської піхоти в Севастополі. За фактом, 11-м полком російських найманців на Донбасі. Саме його заступником була Світлана. Він кар'єріст, тому що він не смотрить, виконуємо цю задачу чи не виконуємо. Чоловік був присланий з учетом того, що він з ДНР їде з очередною звездою. Про три десятки кадрових військових, яких Росія відрядила вбивати українців, Світлана готова свідчити на Гаагському трибуналі. Очень почетно для нас. Находясь у нас, они, во-первых, приезжают, подписывают сразу приказ 2010, по которому они не имеют права общаться с нами, аборигенами. Не должны иметь никаких контактов с женщинами, на что они благополучно хотели наплевать. На своїй високій посаді Світлана отримала доступ до секретного алгоритму, за яким росіяни збираються вводити армію на українську територію. Якщо Кремль дасть сигнал, вторгнення виглядатиме так. Є підготовлені документи вже на реальних людей, які прийдуть через 4 часа після об'явлення бойової. Через 4 часа росіяни зайдуть. У кожній військовій частині так званих ДНР та ЛНР є пункт приймання особового складу. І там уже підготовлені документи прикриття на кожного з російських солдатів, яких заведуть під виглядом мобілізації місцевих роботяг. На базі одного ДНРівського полку за лічені години мають розгорнутися 3 російських. В масштабах усього Донбасу це близько сотні тисяч солдатів. Всі росіяни вже по списку являються місцевими. Із кожного полка, із кожної частини, робиться 3 частини. Якщо в полку 2 тисячі людей, то зайде 6 тисяч росіян. Вже зараз можна вирахувати ім'я кожного з десятків тисяч російських військових, які готуються окуповувати Україну.